Сподіваємося на краще, але готуємося до найгіршого. Столична влада розробляє різні сценарії на випадок темних часів у Києві, аж до евакуації населення. Водночас нині ситуація контрольована, переконують у КМДА. А повний блекаут хоч і можливий, але малоймовірний, додають енергетики. Якщо росіяни знову вдарять по критичній інфраструктурі, є ризик, що без світла залишаться окремі райони міста. І тут питання, як швидко вдасться їх заживити. Якщо в місті не буде тепла, води, світла і зв'язку, людей проситимуть тимчасово виїхати або ж підготуватися до суворих умов виживання. Чого чекати киянам та чи можливий тотальний блекаут? Ірина Сисак з'ясовувала. Чи поглине столицю суцільна темрява? Після обстрілів Росією енергооб'єктів та постійних відключень світла міська влада обмовилася про блекаут та навіть сценарій евакуації мільйонів киян. Та чи справді ситуація наскільки загрозлива? Енергетичні об'єкти України від початку осені – найперші цілі для російських ракет. Після кількох масованих атак 40% енергосистеми зазнали серйозних пошкоджень. Чи не найбільше від уражень потерпає столиця? Щоденно планові та екстрені відключення світла. Про повне затемнення Києва чи, іншими словами, блекаут, столичну владу настирливо розпитують журналісти. У КМДА повідомили, пропрацьовують усі варіанти розвитку подій, навіть найгірші. Бо якщо ракетні атаки на енергосистему продовжаться, світло, тепло, вода та зв'язок під загрозою. Відверто, як дорослі люди, проговорюємо різні сценарії і навіть найгірший сценарій, для якого потрібно підготуватись. Наші вороги роблять все для того, щоб місто було без тепла, без електрики, без водопостачання, взагалі ми все померли. Це завдання. За найгірших обставин, коли світла може не бути годинами, а на дворі мінус, з ладу вийдуть теплокомунікації, вода замерзне, не працюватиме каналізація. Якщо буде мінус 10, мінус 15, навіть навіть мінус 5, якщо не буде електроенергії в місті, зупиниться циркуляція теплоносія. 5 годин буде достатньо для того, щоб ми заморозили внутрібудинкові мережі. Нами підготовлений вже план продувки злиття системи. Ймовірність занурення у темряву не виключають у ДТЕЦі. Там пояснюють, блекаут настає тоді, коли енергосистема з різних причин не витримує навантаження і, захищаючи сама себе, автоматично вимикається, аби зарадити критичній несправності. Ситуація нагадує побутову історію з пробками у квартирі. Тоді, коли відбувається перевантаження, відбувається те, що у квартирі пробка вимикається. Автоматика спрацьовує і вимикає споживачів, тобто від'єднує від мережі для того, щоб вона не перегоріла. Питання, скільки часу потрібно буде для того, щоб включити систему після блекауту. Залежно від ушкоджень, ремонти та відновлення живлення можуть тривати тижнями. За таких умов людей закликатимуть виїхати з міста або ж тимчасово переїхати до рідних чи друзів, які залишатимуться зі світлом. Причин для розмов про евакуацію зараз немає. Ми напрацьовуємо різні плани, вчимо людей реагувати і бути готовими вже зараз. Це дуже важливий крок, щоб уникнути хаосу в процесах, які мають працювати на мінімізацію ризиків для населення. Тут великий фактор, такий, знаєте, психологічний більше грає, що вони хочуть приготувати киян. Я б не застосовував це слово евакуація. Я б застосував це такий от на терміновий виїзд з міста на час, коли енергетики відновлять інфраструктуру. Водночас місто запасається паливом, генераторами, їжею та водою, каже міський голова Віталій Кличко. Киянам нагадує про бювети. Також на випадок надзвичайних ситуацій облаштовують близько 1000 пунктів обігріву. А ще на сайті КМДА є карта евакуаційних пунктів Києва. Візьміть, будь ласка, промоделюйте різні сценарії. Де знаходиться тепловий пункт, пункт обігріву? Ви повинні знати, а не потім в останній момент. Будь ласка, зайдіть на сайт, подивитись, де можна взяти, де ваш бувет знаходиться, найближчий бувет. Попри ретельну підготовку, експерти з енергетики запевняють, повністю знищити енергетичну систему України, як і Києва, Русні не вдасться. Складна і розгалужена, вона має добрячий запас міцності. До того ж, ситуацію повністю контролюють енергетики, які героїчно швидко лагодять пошкодження. Великі сподівання і на протиповітряну оборону, яка збиває більшість ракет. Ми абсолютно далекі від цього стану. Українські енергетики і оператор мереж «Укренерго» абсолютно
керує ситуацією. Протиповітряна оборона, вона буде цілеспрямована захищати інфраструктурні об'єкти енергетики. Попри незначну вірогідність повного блекауту, якщо обстріли триватимуть, від кількох днів до кількох тижнів без світла можуть залишатися лише окремі райони Києва. Навіть якщо буде спрацьовувати десь системи захисту, а в цьому випадку може бути блекаут, то інші частини просто будуть ізольовані від проблемної частини. Тому такого повного блекауту мова не йде. Самі ж кияни у необхідність евакуації не вірять. Дехто, якщо буде потреба, готові поїхати з міста. Решта ж планують залишатися у Києві, попри будь-які обставини. Якось будемо живати. Виживемо. Все буде добре. Будемо вдома. Ми народ сильний, ми витримаємо. Залишимось, я даже це саме. Бабто з Києва ніхто. Ні, Боже упаси. Краще Києва нема нічого. Головне, щоб люди психологічно зрозуміли, це надовго. Ми зараз будемо в режимі виживання енергетичної системи. Тому, якщо хочете залишатися у столиці, панікувати не потрібно. А варто вже нині подумати, як виживатимете у критичних умовах. Бо періодичні перебої з водою і теплом супроводжуватимуть нас усю зиму. До слова, блекаути вже були після обстрілів у Харкові. Нині столиця працює над відновленням енергосистеми. Киян закликають заощаджувати електроенергію. За ліпшого сценарію, якщо не буде чергових ударів, відновити електропостачання без відключень вдасться за кілька тижнів. Ірина Сисак, Юрій Усік, П'ятий канал. Друзі, ми стараємося, щоб наші матеріали були цікавими та корисними для вас. Ви ж натомість підпишіться просто зараз на наш YouTube-канал. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. До того ж, ви ще й не пропустите наші прем'єри, розмовні студії та авторські проекти. Підписуйтеся на YouTube-канал 5-го, підтримайте українське.